Астрологічний прогноз на 21 жовтня. Овен. Життєвий потенціал на високому рівні. Зростають творчі здібності, сексуальність, дар переконання. Хороший день для фізичних навантажень, тривалих прогулянок. Зовсім несподіваний сюрприз дасть можливість весело провести час. Тілець. Зверніть увагу на своє здоров'я. Не виключено захворювання верхніх дихальних шляхів. Візит друзів дасть можливість весело провести час. Не виключено, що доведеться повернутися до давно придбаного і вже забутого. Чекайте приємних сюрпризів і подарунків. Будьте уважні до людей. Близнюки. Сьогодні вірогідні млявість, різкі зміни настрою. Напади роздратування. Зверніть увагу на своє здоров'я. Не конфліктуйте з оточуючими. Не експериментуйте та не відволікайтесь на дрібниці. Рак. Прийшов час відпочивати і подумати про себе. Можливо, пройде не дуже багато часу і ви повернетесь до своїх колишніх проблем. Розраховуйте на допомогу друзів, інакше ймовірність успіху буде мала. Події найближчим часом будуть розвиватися не зовсім так, як ви цього хотіли. На жаль, вплинути на їхній хід вам навряд чи вдасться. Лев. Хороший день для тривалих прогулянок. Нанесення візитів. Не виключена фінансова удача, пов'язана з виграшами або вдалою покупкою. Діва. Сприятливий день, всі справи будуть даватися легко. Грошові проблеми на час відступлять. Можлива зустріч з діловою людиною, яка зробить вигідну пропозицію. Ви здатні привернути до себе увагу кого завгодно. Будь-які справи вдаватимуться з першого разу. Ви на висоті, ви все зможете. Вам все під силу. Велика ймовірність отримання винагороди. Терези. День пов'язаний з перетворенням космічних енергій. Уникайте гучних компаній. Прислухайтесь до самопочуття. Після невеликого стресу все стане на свої місця. В душі знову запанує мир і спокій. Скорпіон. День сприятливий для самооцінки. Будьте до себе критичніше. Розберіться в своїх почуттях, думках і вчинках. Використовуйте будь-яку можливість для того, щоб змінити на краще своє особисте життя. Не розпочинайте занадто активних дій. Це може погано позначитися на самопочутті. Стрілець. У відносинах з домочадцями назріває конфліктна ситуація. Однак зірки рекомендують проявляти твердість у відстоюванні своєї думки. Повернутися на втрачені позиції буде дуже непросто. Козиріг. В особистих стосунках не виключені проблеми, пов'язані з небажанням партнера прийняти вашу точку зору. Потурання власним слабкостям або зайва недовірливість можуть образити доброзичливо налаштованих до вас людей. Більше довіряйте інтуїції. Водолій. Працьовитість, наполегливість у досягненні мети або заступництво впливової особи сьогодні дозволить створити стартовий майданчик для фінансового зльоту в наступному році. Вечір присвятіть зміцненню власного здоров'я та здоров'я дітей. Ймовірно, ослаблення захисних сил організму. Риби. Цей день символізує самооцінку і об'єктивне бачення світу. Сприятливий, спокійний відпочинок або заняття повсякденними побутовими справами. Зведіть до мінімуму свої обов'язки і суєту. У спокійній обстановці розберіться в своїх почуттях, думках і вчинках. У той же час не втрачайте можливості перетворень на краще. Це був астрологічний прогноз на 21 жовтня.